Даними німецького суду, чеченський опозиційний блогер Абдурахманов, якого вважали вбитим, живий. Раніше соратники Тумсо Абдурахманова повідомили про його вбивство у Швеції. За їхніми словами, блогера застрелили з першого на 2 грудня, перепрошую. Тумсо Абдурахманов відомий своєю критикою чеченської влади. У 2015 році він виїхав з Росії після того, як у нього стався конфлікт із родичами глави Чечні Рамзана Кадирова та отримав політичний притулок у Швеції.